Станом на 7 годину ранку, 25 травня, обстановка на Луганському напрямку залишалась напруженою, без різких змін. Зберігалася загроза відновлення бойовиками незаконних збройних формувань, так званий ЛНР, активних бойових дій. Активізація дій бойовиків відбувалась у вечірній та нічний час. У порушення Мінських угод в частині дотримання режиму тиші бойовики так званої ЛНР, починаючи з 21.00, здійснили 12 провокаційних обстрілів позицій Збройних сил України. Тривалість ведення вогню російськими найманцями коливалась від півгодини до 60 хвилин. Поблизу станиці Луганської бойовики двічі застосовували крупнокаліберну артилерію. Гаряче було й в районі міста Щастя та поблизу Луганської ТЕС, де бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів ПТРК, АГС-17 та мінометів калібру 120 мм. Втрат особового складу Збройних сил України не допущено. Підрозділи сил АТО виконували визначені бойові завдання. Зокрема, бойовики так званої Новоросії продовжували приховане переміщення військової техніки, накопичували боєприпаси, матеріально-технічні засоби та паливо-мастильні матеріали. На Луганському напрямку зафіксовано 2 прольоти розвідувальних безпілотників противника. Підрозділи Збройних сил України знаходилися у повній готовності до відбиття терористичних атак. Многодетной семье из села Артема купят жилье за деньги областного бюджета. В ночь на субботу территорию села обстреляли с оккупированной территории Луганской области. Родители и 5 детей остались без дома. Многодетная мать Яна говорит, один из снарядов влетел во двор. Первые 2 минуты ничего не соображаешь. Потом уже начинаешь машинально защищать чисто детей телом. Мы с мужем ложились телами на них. Мы сначала накрывали их матрасами, дети начали задыхаться, потому что когда это все произошло, это упала плита, сильная пыль была, ничего, ну, на вытянутую руку не было видно. Мы начали накрывать детей уже телами, чтобы детям хоть немножко, чтобы они не задохнулись. И, ну, в общем, это было морально, физически, очень, не опишешь словами, это тяжело, очень было тяжело. Семью Переломовых пустили временно пожить местные жители. Супруги сироты и родственников у них нет. Дальше помогать жильем всем пострадавшим при обстрелах будет руководство области, говорит Геннадий Москаль. Подпишу распоряжение, мы дадим денег, мы только за квартиру, этой женщине мы купим квартиру только в рамках разумного. Там, рамки разумного это? Ну, в рамках 200 000. И вы заактируете. Все вы как депутат, возьмите еще депутатов, заактируйте все, у кого там выбиты стекла, у кого там есть вас, да? Значит, чтобы вы потом Золкину все сдали, будет районная комиссия, и районная комиссия возместит ущерб, который нанесен в результате обстрелов. Значит, за окна, за шифер. Руководитель Луганской области сказал, что распоряжение о выделении денег на покупку нового дома для семьи Переломовых уже подписано. Военно-патриотический уикенд провели старшеклассники Сватовского района Луганщины. За выходные ученики 7 школ показывали свои умения быстро преодолевать полосу препятствий, метко стрелять из пневматической винтовки, искать учебные мины, оказывать первую неотложную помощь, а еще петь патриотические песни. Говорят, все полученные навыки обязательно им понадобятся в будущем. Я вважаю, что на сегодняшний день это питання стоит дуже гостро. И я вважаю, что это взагалі дуже потрібно. Чому? Тому що, ну, складна обстановка в країні, і діти, особливо хлопці, повинні бути підготовленими до служби в армії. Утром на плацу вистроїлись учасники собрання. З перших хвилин вони отримують виговор за опоздання. Мирно, вольно, об'являю общее взыскання. Потому что мы опоздали в построении. А дальше начался самый интересный и самый сложный этап сборов – соревнования «Десант». Ученики преодолевали полосу препятствий, бросали дротики, лазили по-пластунски, а капитаны команд искали условные мины. Нет, здесь еще одна. Так, флажок. Все, поехали, шикуйте. Отставить. Ну, я гадаю, мы впорались добре, бо мы были перші, и это давало якусь мотивацию. Я так. Гадаю. А що найважче було? Найважче було стінка і дартс. Девушки на время забыли о своих прическах и наравне с ребятами лазили по полосе препятствий по уши в песке. Быстрее, Боська, помогай. Третий пешок.
Ну-ка, пониже. Люська, давай нормально. Несмотря на грязных, но веселых участников собрания, трудно представить, что за день до этого на открытии соревнований они были одеты преимущественно в национальные и военные наряды. Тогда они демонстрировали свои умения петь патриотические песни. «27 травня 2015 року відбудеться непересічна подія у нашому славному місті Сєвєродонецьку. Відбудеться перший показ вистави Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Вистава за п'єсою Асі Котляр «Наша кухня». Тому я сьогодні радий запросити всіх наших шанованих глядачів на цю виставу для того, щоб побачити, як працює, які є здобутки творчі у нашого Луганського академічного українського театру, і побачити наші відношення або таку відчути хвилю розуміння, відчути подих єдності творчого колективу і глядачів. Тому радий буду бачити всіх, хто зможе прийти о 18-й годині, це середа, 27 травня цього року, у міському палаці культури. Будемо раді всіх бачити і будемо чекати на нашій прем'єрі.